Сьогодні о 12-й годині на вулиці Сагайдачного у Тернополі відкрили та освятили макет першої державної української гімназії. За словами одного з авторів проекту Тараса Циклиняка, приміщення гімназії, яке звели 21 червня 1825 року, зруйнували під час боїв за Тернопіль у 1944-му. Бронзовий макет встановили на місці колишнього фундаменту гімназії. Вага макету – 50 кілограмів, гранітної основи – 200. Це є один із найкращих гранітних каменів, червоний граніт, якщо я не помиляюсь, 4-ї категорії міцності, і його червоний колір, він так дуже добре пасує до бронзи. І відповідно це все змонтувавши, що цікаво, на фундаменті фактично тої гімназії, яка тут існувала, тому що на глибині буквально 20-30 сантиметрів, коли хлопці копали, віднайшли ті фундаменти і казали, що настільки вони добротно збудовані залишилися, що можна зверху відбудовувати гімназію. Тернопільські родини Дігаїв і Маслівців є меценатами цих проєктів. Дмитро Мулярчук, Борис Солонін, Володимир Кріса, історик Володимир Мороз, директор художнього музею Ігор Дуда – це всі люди, які були причетні до творчого процесу. Відтворений макет є копією першої Тернопільської гімназії, розповів архітектор Володимир Кріса. Я працював над цим проєктом протягом декількох тижнів на основі старовинних фотографій, світлин. Насправді інформації було дуже мало. І буквально ми використовували навіть кадри з відеозйомки, яка велася в довоєнний період. Воєнний період з дзвіниці Катедрального собору. Тобто для того, щоб побачити, де саме, яка кількість вікон була, з якої сторони. Тобто дуже насправді мало було інформації. Серед тих, хто прийшов на відкриття макету, були учні та педагоги Тернопільської української гімназії імені Івана Франка. Зараз гімназія знаходиться на іншій вулиці. Ось. Але той гімназійний дух, який сповідували різні покоління гімназистів, ми стараємось підтримувати. Діти в гімназії вивчають курс історії гімназії, і я думаю, що там буде вписана і сьогоднішня сторіночка, яка відкривається. Для нас це є дуже важливо. Я сьогодні сюди прийшла, щоб побачити макет першої державної Тернопільської гімназії. Мене дуже зацікавило її вигляд. Я хотіла б трішки дізнатися про неї, як вона виглядала. Також я знаю, що дуже багато відомих людей у ній навчалося. На гранітному п'єдесталі макету викарбовані прізвища 10 найвідоміших випускників першої державної Тернопільської гімназії. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.